Безпекові дискусії – це експертний майданчик, що докладно та детально демонструє владі проблемні питання оборонно-промислового комплексу, висвітлює роль і місце Ліги оборонних підприємств України у нагальних питаннях забезпечення силових структур сучасною технікою та озброєнням, боєприпасами та набоями, новітнім військовим спорядженням, засобами розвідки та зв'язку. Безпекові дискусії – це інформування можновладців та суспільства про можливості оборонних підприємств приватного сектору економіки. Безпека держави – особиста справа кожного. По-перше, те, що була створена Ліга оборонних підприємств – це, звичайно, такий досить продуктивний, ефективний крок вперед, тому що це дало можливість об'єднати зусилля виробників приватних, в основному виробників озброєння та військової техніки, які безпосередньо працюють на цьому ринку, для того, щоб найкращий спосіб задовольняти потреби замовника. Безумовно, відносини з замовником, відносини з сектором оборони і безпеки – це один із ключових аспектів. На сьогоднішній день вони вибудовані відповідно до тактико-технічних вимог, оперативно-тактичних вимог, ТТЗ, тактико-технічних завдань і інших таких ключових тактичних, оперативних вимог. Безумовно, існує відповідна нормативна база. Ми намагаємось працювати в цьому ключі. Звичайно, ми співпрацюємо із «Укроборонпромом». Безпосередньо наша компанія також має відповідні спільні проекти, має відповідні спільні угоди. Ми працюємо також з представниками внутрі Ліги оборонних підприємств. Тобто це така, на мій погляд, достатньо конструктивна робота для того, щоб найкращий спосіб задовольнити ті потреби, які сьогодні існують, в першу чергу, нагальні потреби. Безпосередньо наша компанія займається такими високотехнологічними привнесеннями високотехнологічних рішень для того, щоб підтримати, саме високотехнологічно підтримати наші збройні сили, сектор оборони і безпеки України. У нас є ряд проєктів, модернізаційних проєктів, які безпосередньо побудовані на цих сучасних технологіях. Ми співпрацюємо з західними компаніями, з НАТО співпрацюємо. Тобто, звичайно, є результати цієї роботи, вони представлені на наших стендах. Це прибори нічного бачення для бронетехніки, це системи, побудовані на лазерних технологіях, це інтерактивні комплекси, тренажерні комплекси і інші системи, які сьогодні потрібні нашим Збройним силам. Безумовно, існує ряд питань, які на сьогоднішній день потребують вирішення. Це питання, пов'язані з удосконаленням нормативно-правової бази. Ну, здоровий глузд каже про те, що повинні бути рівні для всіх учасників цього ринку, рівні умови праці на цьому ринку. Відповідно, законодавчі підстави для цього повинні бути закладені. Можна будь-яку назву там взяти, але в основу повинно бути законодавство про державно-приватне партнерство в сфері оборони і безпеки. Це ключовий аспект, на наш погляд. На жаль, такого законодавства у нас сьогодні не існує. Там інвестиційне питання R&D, тобто це науково-дослідних конструкторських робіт і багато іншого. Звичайно, потрібно удосконалювати в рамках цих відносин з замовником, повинно удосконалювати систему спільної роботи. От, наприклад, існує до сьогоднішнього дня колишня радянська система ЦРКД, робочо-конструкторської документації, ЦРКМ, розрахунково-касові матеріали, багато іншого. Ну, що було створено за радянських часів, наприклад, у випадку, тому що була холодна війна, у випадку агресії, для того, щоб перенести виробництво там за Урал, там і далі, тобто взяли документацію, перевезли, розгорнули. Для України це не працює, і тому, на мій погляд, все ж таки це потребує удосконалення. Інше питання – це розрахунково-касові матеріали. Ми знаємо, на сьогоднішній день існують обмеження, це рентабельність не вище 15%. І з точки зору розвитку, з точки зору відкриття нових проєктів, це не працює. До речі, це одне із питань, яке сьогодні піднімають наші західні колеги, тому що інвестиції, які вкладають, вони повинні бути
розрахований таким чином, щоб вони давали розвиток. Просто випускати якийсь окремий продукт, навіть самий найкращий, немає сенсу, тому що якщо ти не будеш його удосконалювати, якщо не ти будеш вкладувати в його розвиток, то просто на цьому ринку прийде час і досить швидко, коли він буде невитребуваний. Тобто це цілий блок питань, пов'язаний з необхідністю удосконалення цих процедур, процесів, законодавства, підзаконних актів. От, наприклад, якщо подивитися, як на сьогоднішній день формується ціна на ринку, то це, звичайно, обмеження зв'язане з цим РКМом. Але ринок, він потребує конкуренції, він потребує відповідного підходу. Знову ж таки, тоді це можливості для розвитку. На наш погляд, повинно бути такі три рівні. Перший – це задоволення потреб заказчика, замовника. Другий рівень – це, звичайно, тестування виробів на найкращу якість. Якість є виключно важливою, тому що ця війна, ця нова генерація війн, вона по суті, по змісту є високотехнологічна. Це змагання технологій, якості. Тобто якість повинна бути на другому місці, і вже на третьому місці ціна, тобто змагання по ціні найкращої якості. Якщо ми кажемо, що ціна стоїть на першому місці, то це ми відразу кажемо, окей, то це ми змагання за кількістю, а кількість – це програш. Тобто є ряд моментів, досить ключових, які ми повинні враховувати. Ліга працює по цим питанням. Я все ж таки сподіваюся, що держава також зробить крок назустріч для того, щоб багато цих концепцій, цих підходів вже реалізовані на Заході. Ми беремо західну модель, ми кажемо, що ми до 2020 року, це записано в стратегічному оборонному бюлетені, повинні перевести і Збройні Сили, і нашу оборонну індустрію на стандарти Альянсу. Це один із ключових стандартів Альянсу, які виписані в багатьох документах, AP-20, AP-48 і інших, в яких закладено саме такий підхід. Сама інтегрована логістика базується на таких принципах, нема іншого підходу, тому що на Заході чітко розуміють, і нам потрібно це розуміти, головна цінність – це людина, це військовий, який є самим головним елементом в цій війні. І саме для забезпечення його, реалізації потенціалу, для забезпечення найкращої ефективності застосування військ, повинні бути якісні, високотехнологічні, ефективні рішення. Більш нічого. Я вважаю, що в Лігі вдалося зібрати найбільш проактивну частину нашого приватного сектору, який працює в нашій оборонній індустрії, приватного сектору нашої оборонної індустрії, нашого ОПК. І, в принципі, об'єднання відбулося навколо ціннісного підходу, тому що всі розуміють, що нам потрібно захистити нашу державу, і захищати її треба сьогодні, не колись, там, завтра, післязавтра. І, звичайно, багато дискусій було стосовно пріоритетних питань, що потрібно буде зробити зараз, яким чином ми повинні наше об'єднання актуалізувати для того, щоб створити найкращі продукти, найкращі умови на ринку. Це не є мова про там лобіювання якихось окремих інтересах. Це мова йде про створення найкращої моделі, яка буде працювати, збалансованої моделі, такої всебічної моделі, яка буде найбільш ефективно працювати на цьому ринку. І, на мій погляд, ті рішення, які прийняті, та робота, яка сьогодні йде і по законодавству, і по створенню таких законодавства по виробництву, ремонту, модернізації озброєння військової техніки, по саме імплементації найкращих світових практик, і в тому числі те, що стосується взаємовідносин з замовником, і саме удосконалення виробництва, спираючись, знову ж таки, на найкращі стандарти світові, відомі стандарти Альянсу. Тобто ці речі сьогодні робляться, і це один із тих інпутів важливих, який Ліга вже сьогодні здійснює. Я думаю, що в подальшому ця робота буде удосконалюватися для того, щоб найкращий спосіб
підтримувати і реалізовувати ті інтереси і ті завдання, які на сьогоднішній день стоять. Ще раз хочу зазначити, саме головне – це цінності, які об'єднують виробників, розробників озброєння військової техніки в Лігу. Ці цінності, про які я сказав, це те, що потрібно зробити сьогодні, для того, щоб найкращий спосіб захистити нашу державу. Це можливість в тому числі подивитися друг другу в очі, ще раз поспілкуватися в колі виробників, обмінятися думками, показати керівництву нашої держави, що реально зроблено на сьогоднішній день, які перспективи на майбутнє, поговорити досить предметно стосовно того, що ми ще можемо зробити, на що слід спрямувати наші зусилля. Це контакти, ці контакти вкрай важливі, тому що не можна сидіти в кабінеті або в цеху, треба спілкуватися, треба знаходити спільні рішення і можливості для їх реалізації. Це саме такий захід.